Самооцінка і здоров'я людини. Одного разу вчителька принесла до класу скриньку і сказала зазирнувши до цієї скриньки, ви побачите свого найкращого друга. Як ти думаєш, що у ній було? Книжка, іграшка, фотопрезидента? Ні, там лежало люстерко. Тому, зазирнувши всередину, кожен побачив себе. Любіть і шануйте свого найкращого друга, сказала вчителька. Одна учениця запитала хіба ми не повинні шанувати інших, а лише себе. Вчителька пояснила, щира повага до інших людей завжди ґрунтується на повазі до себе. Пограйте з друзями в гру хто я? Вона допоможе більше дізнатися одне про одного і побачити, як у дзеркалі свої сильні та слабкі сторони. На аркушах паперу запишіть цифри від 1 до 5. Дайте відповідь на запитання: хто я? Візьміть до уваги риси характеру, свої інтереси, вміння. Наприклад, я веселий, я люблю читати, я добре плаваю, я вмію куховарити. Я не дуже сильний у математиці. Відтак, Пришпиліть аркуші собі на груди і починайте ходити і читати, що написали про себе інші учні. З чого складається самооцінка? Самооцінка складається з того, як ми оцінюємо себе у різних ситуаціях: у навчанні, спорті, у спіклуванні з друзями. Наприклад, ми можемо вважати себе хорошим спортсменом, але не досить вправним кухарем. У п'ятому класі ти вже вчився ставитися до себе як до унікальної особистості, але цього не досить, адже повагу навіть до себе треба заслужити. Тому далі в цьому параграфі ти дізнаєшся, як формується твоя самооцінка і як можна її підвищити. Як формується самооцінка? Коли ти був малим та уставлені до себе, керувався думкою дорослих. Спробуй пригадати, якщо тебе хвалили, ти вважав себе хорошим, а як сварили поганим. Згодом ти почав робити висновки самостійно, порівнюючи себе з іншими дітьми, а також на основі власного досвіду, твоїх успіхів і невдач. Розрізняють самооцінку завищену, занижену і адекватну. Той, кого незаслужено захвалюють, кому дозволяють робити, що заманеться, може мати завищену самооцінку, безпідставно вважати себе найкращим, принижувати інших з верхнім ставленням. Іншому, навпаки, приділяють мало уваги чи ставляться до нього занадто вимогливо. Це може сформувати у нього занижену самооцінку. А в того, хто поважає, реально оцінює себе, адекватну самооцінку. Прочитайте ситуацію, обговоріть, яка у хлопчика самооцінка завищена, занижена чи адекватна. Шестикласник Сергійко нещодавно записався до басейну, і тренер вважає його талановитим, хоча хлопець займається плаванням не так давно та вже виграв змагання. Але він думає, що тренер помиляється щодо його здібностей, а свою перемогу у змаганнях вважає випадковою. Як самооцінка впливає на поведінку і здоров'я людини? Давно помічено, як людина ставиться до себе, так вона і поводиться. Самооцінка впливає на те, що ми робимо і як ми це робимо. Повернімося до ситуації з Сергієм. Те, що він не вірить у себе, може вплинути на його поведінку. Він міркує, для чого старатися, все одно в мене нічого не вийде. А якщо не тренуватись і налаштовуватися на провал, шансів на перемогу набагато менше. Отже, через свою занижену самооцінку, хлопець ризикує розочаруватися в собі і кинути спорт. Чи знаєш ти, що діти, які добре ставляться до себе, почуваються спокійнішими, ніж ті, хто зосереджений на своїх вадах і негараздах. Вони знають собі ціну і тому менше переживають через критику та невдачі. Вони ставлять перед собою реалістичну мету і зазвичай досягають її. Такі діти поводяться доброзичливо, краще ладнають з дорослими та однолітками. Підлітки, які адекватно оцінюють себе, менше схильні до невиправданих ризиків куріння, вживання алкоголю, протиправних дій. Як обрати мету? Обери те, що хочеш у собі змінити, в найближчому майбутньому, а не взагалі і колись. Не став за мету стати президентом України або олімпійським чемпіоном. Можливо, вона досяжна, але занадто далека. Обери те, для чого маєш відповідні ресурси: здібності, час, місце, допомогу дорослих. Не варто прагнути того, що надто дорого коштує чи потребує забагато часу. Обери те, чого можна досягти поетапно, адже найкращий спосіб рухатися вперед маленькими кроками від однієї перемоги до іншої. Обери те прогрес, у чому можна виміряти оцінками, кілограмами, сторінками. Обери те, чого насправді хочеш, що принесе тобі задоволення і підвищить самооцінку. Приклади цілей: втратити чи набрати вагу, отримати 10 балів за семестр з англійською, розучити кілька пісень на гітарі, прочитати обсягову книжку. На шляху до своєї мети. Налаштуйся на успіх, повір, що тобі це під силу. Для цього уяви, як буде добре, коли досягнеш мети. Подумай, від кого можеш отримати пораду і допомогу. Звернися до них. Щодня оцінюй свої результати. Не бійся помилок і невдач. Якщо у тебе щось не виходить, сприймай це як нагоду змінити свої плани і спробуй ще раз. Вітай себе з кожним успіхом, сприймай це як належну винагороду за свою працю, терпіння і силу волі. Людина, яка не любить себе схильна применшувати свої досягнення, вважати їх випадковими. Тому тільки но ну подумаєш про себе погано. Згадай те, що вдалося тобі, за що тебе похвалили. Підсумки Самооцінка це ставлення людини до себе. Вона формується на основі власного досвіду, успіхів і невдач, а також залежить від ставлення до тебе інших людей. Здатність реально оцінювати себе і позитивно ставитися до себе та своїх життєвих перспектив дуже важлива для здоров'я людини, її добрих стосунків з оточенням та життєвого успіхом. Для підвищення самоповаги розпочни проєкт самовдосконалення.